Хочу звернутися до всіх керівників районних державних адміністрацій з тим листом, з яким ми до вас зверталися, він залишається в силі. Я хочу нагадати всім, хто має можливість у районах організувати допомогу і придбати 20 пар берців для 80-ї аеромобільної бригади, мусите з кожного району, мусите цього листа і це прохання наше виконати. Тому що це здоров'я і життя хлопців. Що ж то за воїн, якщо він не має нормального взуття? Я вас прошу, всіх керівників районів, є мої координати, я дала свій телефон. Тільки 4 представники районів звернулися до мене і запитали, як це все можна вирішити питання. А районів у нас 11. Тому я вас прошу, я буду до вас звертатися і сама вам нагадувати про те, що ваш обов'язок не виконаний.